На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Ігор Білаша. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Самоорганізація як приклад для всіх містян. Як навести лад у своєму дворі. В першу чергу відповідальність. Як у Запоріжжі День батька відзначали. Перемогли у битві, але програли війну. Збірна України з волейболу не пробилася до фіналу Золотої Євроліги. Бути модним важко, а інколи навіть боляче. На вулиці Історичній у Запоріжжі триває середній ремонт дороги. Ця ділянка була аварійною. Наразі працівники комунального підприємства «Елуаш» вже укладають асфальт. Завершити роботи планували сьогодні. Сначала вырезается фрезой, 6 сантиметров снимается, потом производится обеспыливание с помощью щетки и воздуходуя, потом идет битумные работы и сверху укладка асфальтобетона с помощью укладчика фогель толщиной 6 сантиметров. Жара, конечно, мешает, больше 30 градусов, очень тяжело работать, асфальт очень горячий, на отгрузке 160 градусов температура асфальта. Желательно, вот мы закрыли движение и договорились, чтобы общественный транспорт муниципальный шел по другой улице сегодня вот, с 10 до 5, чтобы мы смогли остудить потом в конце водой асфальт и прокатать его, чтобы просадку не давало. Всього заплановано відремонтувати 6 відрізків магістральних доріг у Заводському районі. Вулиця Історична стала другою, роботи на перспективній вже завершено. На черзі – Морфлотська, Тенісна та Футбольна. На середній ремонт цих доріг у Заводському районі виділено 4,5 мільйони гривень. Через департамент инфраструктуры ЭЛУАД зашел выполнять средний ремонт дорог. Это участки, которые до 1000 квадратных метров. На сегодняшний день нам выделено 6000 квадратных метров под ликвидацию вот таких вот аварийных участков. Определены 6 магистральных улиц, на которых есть вот такие аварийные участки. И вот на сегодняшний день это уже вторая улица, которая выполняет ЭЛУАД. Коли робота у вихідний – в радість. В одному з дворів по вулиці Технікумівській, що у Комунарському районі, роками не було дороги. Нарешті проблеми вдалося позбутися. Проте як ініціатива запоріжців дозволяє їм зробити своє життя комфортнішим? Далі у сюжеті. У когось субота вихідний, а у мешканців 88-го будинку по вулиці Технікумівській – напружений робочий день. Чоловіки возять гранульований шлак, а жінки засипають ним ями. Біля будинку зовсім не було дороги, суцільні вибоїни. Так було роками. Втім, за програмою Володимира Буряка, наведення ладу ведеться в усіх районах міста. В межах програми ініціативним жителям допомагає депутат міськради Ігор Чумаченко. Вот такие отдаленные участки нашего города, которые находятся в черте, мы делаем паспортизацию дорог. Но самое обидное, что наши жители долго ждать не могут. И поэтому такие мероприятия по самоорганизации, когда мы вместе приехали, там, волонтеров пригласили своих, вышли жители, и мы готовим вот эту дорогу на перспективу. Большая признательность и благодарность от жильцев нашего дома, потому что помощь реальная. Очень мы благодарны за это. По допомогу до депутата мешканці звернулись у квітні. Тоді ж провели спільну нараду і обговорили проблемні питання. Зокрема, відсутність дороги, освітлення та зруйнований цоколь будинку. Насчет освещения, приехали сразу нам Запоріжміськсвітло, вот, все здесь осмотрели, но вот было принято решение установить светильники на солнечных батареях. Вот, выделено нам денежки на ремонт отмостки, для нас это очень важно. Вот сейчас дорогу делаем, то есть очень много за это время, вот за буквально несколько месяцев просто сдвинулось все с мертвой точки, люди видят, что что-то делается, что мы не сами, нам могут помочь. И просто люди как-то воспряли духом. Вот видите, сегодня такая явка на субботник. Покласти початок ремонту дороги на власному подвір'ї вийшли півсотні людей. Уже всем надоело, уже хочется как бы прекрасного, хорошего. Идем мы к чему? К лучшему. За ініціативи Ігоря Чумаченка на подвір'я привезли 40 тонн гранульованого шлаку. Він стане основою під майбутній асфальт. Депутат вже підготував бюджетний запит на виділення коштів для капремонту дорожнього покриття. А поки вдягнув рукавички, взяв інструмент та пішов працювати разом з мешканцями.
А за роботою жителі згадали про ще одну важливу проблему. Довкола їхньої багатоповерхівки – пустир, який заріс метровими бур'янами. Покосу трави господар ділянки не проводить, а зарості псують зовнішній вигляд подвір'я та спричиняють алергію. Вокруг нас ростуть бур'яни, з якими просто ми не можемо справитися. А адміністрація в цьому плані нічого не робить. На жаль, така проблема є в нашому місті, що дійсно землекористувачі беруть земельну ділянку в оренду, ставлять, знаєте, такі стовби, оформлюють право власності і потім чекають на щось краще, знаєте. А сама ділянка знаходиться біля будівель, біля ОСББ. І дійсно тут такі розсадні амброзії на сьогоднішній день. На контроль на особисте це питання візьму і найближчим часом ми зберемося, я доповім, як це питання буде вирішуватися. Ігор Чумаченко запевнив, неперспективних районів у Запоріжжі немає. На рівні з іншими віддалені квартали міста приводяться до ладу. Зробимо дорогу, підготуємо під нормальне покриття, зробимо освітлення. А щодо будинку, вже і через міські програми, за рахунок мого депутатського фонду, він облаштовується. Це вже не така окраїна нашого міста, це дійсно є місце для комфортного проживання наших містян. Тож реалізація програми Володимира Буряка триває. Луїза Шубіна, Костянтин Грушко, ТВ5. Україна вперше офіційно відзначила День батька. У Заводському районі влаштували справжній сімейний фестиваль, на якому вітали татусів. Святкували весело, як саме розкаже Тетяна Кучеренко. День батька відзначили у Заводському районі Запоріжжя. Святкували яскраво з піснями, танцями та веселими конкурсами. Захід – частина програми Володимира Буряка з підтримки сімей. Містяни кажуть, сьогодні роль батька в Україні дуже часто недооцінюють. З цією думкою погоджується і один з організаторів свята – представник команди Володимира Буряка, депутат Віктор Бузько. Він поспілкувався з жителями району, привітав їх зі святом та привіз подарунки для дітей. Як дела? Який сьогодні праздник, знаєш? День папи, день отца. Віктор Михайлович, дай мені. Дай мені, будь ласка, красненький. Тоді, дівчинка, ще один жовтенький, так? Разом з дітьми та дружиною на святі і Денис Швець. Родина виховує двох доньок. Каже, святкова атмосфера змусила його згадати той момент, коли він уперше став батьком. Это было очень волнительно, ну, очень большое счастье было, так как бы, ну, это вот София у меня родилась в 2014 году первой. Это для меня очень важно и очень приятно, ну, это самое главное, что есть у меня в жизни, моей дочки. Найменшій доньці Дениса лише півроку, а старшій нещодавно виповнилось 5. Чоловік зізнається, увесь свій вільний час намагається проводити з дітьми та опановувати їхні улюблені ігри. Постійно те, що нравиться дочці, там кукла, якщо нравиться, або там ще щось, побігати любить, в прятки поіграти. Зараз я в відпустці, гуляємо дуже багато, утром гуляємо, вечором гуляємо. Весь вільний час з сім'єю проводить і Віктор Бузько. Виховує 3 дітей, тому впевнений. Батьківство для кожного чоловіка – це велика відповідальність та постійний розвиток. Тому такі свята покликані нагадати про важливу роль батьків та ще раз подякувати їм за виховання дітей. Отцовство – це, перш за все, відповідальність. Відповідальність за виховання, за судьбу, за те, щоб дати правильні життєві цінності. Вот, а не отдавать все на откуп школам и детским садикам. Для меня важно, ну, во-первых, находить время на детей, во-вторых, чтобы проводить его качественно, с пользой, эффективно. Конечно, важно, чтобы это время было проведено эффективно, с воспитанием, с какими-то совместными, теплыми совместными там, проектами, конкурсами. Вот этот, в принципе, такую атмосферу мы постарались сегодня создать, организовав этот праздник. Свято у Заводському районі стало по-справжньому сімейним. Для дітей працювали аніматори, а татусів привітали учасники самодіяльних колективів. Тетяна Кучеренко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Більше сотні золотих, трохи менше срібних та півсотні бронзових. Саме стільки медалей отримали торік юні ушуїсти, вихованці Запорізької дитячо-юнацької спортивної школи номер 10. На урочистому закритті змагального сезону відзначили найкращих спортсменів та подарували нове знаряддя для тренувань.
Кількагодинні тренування майже щодня. Так проходять будні запорізьких ушуїстів. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 10 більше 400 вихованців. Серед них чимало багаторазових чемпіонів області, України та Європи. Спортсмени кажуть, на тренуваннях мають викладатися наповну, аби на змаганнях досягти найкращих результатів. Ладно не здаваться. Якщо сікати перше пораження, то потім некоторі просто новички уходять з того спорту, тому що не бачать перспективи в собі. Головне просто не здаватися, все буде окей. Допомагає у цьому власна мотивація і робота тренера. Ну, нужно вначале привить любов к спорту, любов к ушу, щоб спортсмени любили то, чим вони займаються. І ставили собі маленькі цілі, потім цілі вище, вище, вище і достигали їх. Після завершення тренувального та змагального сезону для вихованців секції влаштували справжнє свято. На урочистостях спортсменів привітав заступник міського голови Анатолій Пустоваров. Дійсно дуже приємно, що сотні, тисячі людей, дітей в нашому місті вибирають цей спорт. І я хочу іскренне поздравити і поблагодарити всіх людей, хто прикладує зусилля, щоб спорт розвивався. Щоб все більше мальчишек і дівчонок приходило на базові уроки в секцію, щоб наші вже майстра їздили, покоряли європейські вершини і мірові. Найкращих тренерів та спортсменів сезону відзначили пам'ятними відзнаками. Деякі отримали звання кандидата у майстри спорту. Юні спортсмени кажуть, на досягнутому не зупиняться. Знаєте, яка гордість переповняється, то, що батьки гордяться, то, що якби, я сам горжусь, то, що якби, достигаю своїх вершин в спорті. Хочу добитися, звісно, майстра спорту України і також майстра спорту міжнародного класу. Анатолій Пустоваров запевнив, підтримка спортсменів у межах програми Володимира Буряка продовжується. Завдяки цьому за останні 4 роки вдалося суттєво оновити матеріально-технічну базу багатьох спортивних шкіл Запоріжжя. На урочистостях сертифікат на нове знаряддя вартістю більше 300 тисяч гривень отримали вихованці спортивної школи номер 10. Это и кроссоверы, и мультистанции, и орбитреки, и гантельные ряды, и для занятий с прессом лавочки, и все остальное, все необходимое. Но самое главное, что это такое уже профессиональное оборудование, потому как, ну, действительно, я объезжал школы, но очень много и советского еще стоит, и самодельного. Конечно же, мне кажется, нашим детям мы должны давать лучшее. У школі кажуть, раніше про такий інвентар могли тільки мріяти. Это очень современное, очень качественное профессиональное оборудование, на котором все время могли работать только сборники олимпийских команд и спортсмены самых-самых высоких уровней и достижений. А сегодня любой спортсмен уровня первого разряда, кандидат в мастера спорта в нашей школе будет иметь возможность работать на классном силовом оборудовании, на кардіотренажерах, на силових тренажерах. Програма Володимира Буряка з підтримки спорту у Запоріжжі розширюється. 40 найкращих юних спортсменів міста щомісяця отримують стипендію. Грошова винагорода призначена 15 запорізьким спортсменам, які готуються до участі в Олімпійських іграх у Токіо. Анастасія Остапенко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Мобільний додаток для переселенців, повернення левів та вітання для Луніна. Про це та інше далі у нашому випуску. Запоріжгаз проти ОСББ. Перші кроки на зустріч. Коли досвід – це головне, як прийомні батьки допомагають один одному. Кращі серед третіх збірна України з гандболу пробилася на Євро. У полоні трендів або життя за футболку. Хто має відповідати за стан внутрішньобудинкових газових мереж? Над цим питанням тепер мають замислитись споживачі, власники будинків чи ОСББ. Балансоотримувачі можуть самостійно обирати компанію, яка буде відповідати та підтримувати технічний стан внутрішніх систем газогону. Втім, у представників ОСББ виникає багато питань з цього приводу. Валерій Калайтан продовжить.
Демонополізація обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Саме перехід на ринковий формат цієї послуги прописаний в статуті Європейської енергетичної спільноти, до якої Україна приєдналась ще в 2010 році. Практика вибору компанії, яка її опікується станом внутрішньобудинкових газових систем, є загальноєвропейською, певнять представники «Запоріжгазу». Для прикладу наводять практику сусідньої Польщі. Є оператор ГРМ, який обслуговує розподільні сіті. Эти сети находятся на балансе у оператора ГРМ. Внутридомовые газовые сети обслуживаются по договорам. Эти договора могут быть заключены не только с оператором ГРМ, но и с другими фирмами, которые имеют разрешительные документы на право выполнения таких работ. Таку практику нині намагаються запровадити і в Україні. Відповідні зміни були внесені до законодавства. Зокрема, відмінено положення про обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж, яке було затверджено у 1997 році. Крім того, набув чинності Кодекс газорозподільних систем і Закон України про житлово-комунальні послуги. Словом, тепер із «Запоріжгазом» чи будь-якою іншою ліцензованою компанією необхідно підписати кілька документів. Спершу акт розмежування та договір про технічне обслуговування мереж. Действительно, внутри дома жилого находятся газопроводы, которые с суспільним майном, которое не подлежит разделению между співвласниками. То у нас появляется в Украине рынок таких услуг. То есть можно выбирать, какая компания будет выполнять такие услуги для собственников, либо совладельцев жилого дома. Либо управляющая компанія теж об'являє конкурс і вибирає на конкурсній основі відповідну компанію. Утім, присутні представники ОСББ нарікають, раніше за станом газової мережі фактично не слідкували. Ми всі дома, які ми зараз обслуговуємо, як ОСББ, так і управляючі компанії, ми до завчинок видимо тільки, коли дзвонимо 104. Все. Ні більше, ні менше. Сіті не обслуговуються. От нас приїжджають, да, йому. Запоріжжязівці кажуть, 4 роки тому з тарифу прибрали складову обслуговування будинків. Раніше договори на технічне обслуговування теж заключалися, але вони виконувалися за рахунок тарифних грошей. Согласно цих договорів, виконувалося тільки технічне обслуговування. Всі ремонтні роботи виконувалися за рахунок власника. Та ж сама окраска газопроводів, і ті ж самі ремонти. Представники «Запоріжгазу» кажуть, якщо раніше за стан внутрішньобудинкових мереж відповідали ЖЕДи, тепер вона покладена на співвласників багатоквартирних будинків. Представники ОСББ нарікають, у випадку відмови підписувати будь-які документи та брати відповідальність за стан внутрішньобудинкових газових мереж, запоріжгазівці вдавались до шантажу. Дайте, будь ласка, нам підпишіть акт розмежування, підпишіть договір технічного обслуговування, а потім вже ми вам підключимо, надамо газ. І це було в опалювальний сезон, де були маленькі діти. Коли передавалися будинки в управління з бюджетів до ОСББ, складався акт типового зразка, де немає в жодному акті систем газопостачання. Утім, запоріжжязівці певнять, наразі будинків, що відключені від газопостачання через відсутність документів, в Запорізькій області немає. В той же час у сусідній Дніпропетровській ситуація більш позитивна. Там представники ОСББ вже підписують такі договори. Рук 80 місяць жителя. От о чому ми дискутуємо. Я не розумію, чесно, лично я не розумію, чому ОСББ прийняв на себе права, не, ну, забув о тому, що він прийняв обов'язки і, як ми говоримо, співвласник розраховує на те, що ним будуть опікуватися. Обращаюсь к вам, председателю ОСББ, пойдіть по путі Дніпропетровської області. Но там, де на самом деле є діалог, є ось такий простий, понятний результат. В той же час представники облдержадміністрації нарікають і на недопрацьовану законодавчу базу. Мовляв, деякі акти можна трактувати по-різному, так як вигідно одній чи іншій стороні. Позиція «Запоріжгаза» – це заключати договори з колективним потребителем. Раз. Є, смотрите, позиція, да? Є ж така позиція? Є, ви услышали. Ваша позиція, это, которая позволяет, вот законодательством прописано, что в индивидуальном порядке заключать договора, ну, обязанность вообще на послугу коммунальных постачания и распределы, плюс еще техничное обслуговування, это как бы отдельный договор, тоже в индивидуальном порядке. Это позиция ОСББ. Каждый трактует закон,
как он считает правильным, но ответы нам может дать не «Запорожгаз», не ОСББ, а только центральные органы исполнительной власти. У підсумку присутні дійшли консенсусу для вирішення спірних питань, створять робочу групу. До її складу мають увійти представники НКРЕКП, яка, до речі, визнана неконституційною, але продовжить роботу до кінця року, представники «Запоріжгазу», міської ради та співвласники ОСББ. Валерій Калета, Недар Копитов, ТВ5. Зустрічі, які допоможуть подолати труднощі. В обласній науковій бібліотеці організовують групи взаємодопомоги прийомних батьків. Це простір, де можна поділитися своїми почуттями, не боячись осуду. Спираючись на власний досвід, учасники допомагають один одному вирішувати проблеми. Як це відбувається, далі в сюжеті. У колі довіри з м'якою іграшкою в руках. Ці жінки відверто розповідають про труднощі, з якими стикаються щодня. А проблем їм не уникнути, адже кожна свого часу пішла на відповідальний крок – взяти у сім'ю дитину. Це може бути усиновлювачі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі. В бібліотеці збираються дорослі, тільки ті, в кого вже виховуються діти, для того, щоб обмінятися досвідом, для того, щоб поділитись своїми успіхами у вихованні прийомних дітей, щоб розказати про свої труднощі у вихованні дітей. Такі зустрічі Асоціація прийомних сімей Запорізької області почала проводити більше року тому. Збираються батьки раз на місяць. Галина Щукліна тут з першої зустрічі. Жінка виховує двох хлопців із особливостями розвитку. Завдяки групі вона відчула, що у своїх проблемах не самотня. Це та група, де ти говориш, не стесняясь, де ти виносиш те, що є на самом ділі, і тебе розуміють, над тобою не сміються, тобі не говорять, ти дурак, і твої діти ще більше дураки, розумієте, от кого ви взяли, зачем ви це зробили. І коли ти приходиш з проблемою і виносиш цю проблему, у кого-то ця проблема вже була. І ми друг з другом ділимося, як виходити з цієї проблеми, як виходити з цієї ситуації. Попри безліч викликів долі, з якими змушені боротися ці жінки, жодна не втрачає оптимізму і віри. У цих невимушених бесідах немає заборонених тем. Це наче прийом у психолога, який гарантовано дає позитивний результат. Психологически, когда ты приезжаешь со встречи, ты чувствуешь себя окрыленным, удовлетворенным во всех вопросах, и как бы заряд энергии еще на месяц, пока не едешь на следующую встречу. И те проблемы, которые оказались бы очень тяжелыми, они как-то быстро разрешаются. Зустрічі ці абсолютно безоплатні. Час від часу приходять нові батьки, які так само можуть розраховувати на допомогу. Сьогодні учасникам групи однієї зустрічі на місяць вже замало. Ми вже давали таке пропозиція два рази в місяць. Було б взагалі прекрасно. І було б, може бути, навіть разом з дітьми якісь такі мероприятия проводити. Навіть, допустим, з підростками щось. Ну, з взрослими вже дітьми, щоб вони розуміли. Тому що мені дитина, мама, що ти там робиш, о чому ви там розмовляєте? Ну, взрослий мужу зараз 16 років, от о чому ви, а що ви там обговорюєте? От як-то прийти вместе, щоб з ними теж пообщались, поговорили. Така форма зустрічей теж можлива. Головне, аби кожен із батьків розумів, з бідою наодинці не залишиться. Тут його обов'язково підтримають. Марія Маракелян, Дмитро Сахно, ТВ5. У Запоріжжі презентували мобільний додаток для переселенців. У ньому підбірка найактуальніших питань – в'їзд, виїзд на неконтрольовані території, законодавча база про забезпечення прав переселенців, соціальна підтримка та відновлення втрачених документів. Окрім того, у додатку є можливість отримати онлайн-консультацію юриста та дізнатися останні новини України. Додаток IDP Rise безкоштовний та підтримується смартфонами, які працюють як на системі Android, так і Apple. Это такой мобильный юрист в кармане, потому что у всех людей практически есть смартфоны. Мы, когда выпускали приложение, мы сделали на самую нижнюю, насколько вот только возможно, то есть для самых таких простых смартфонов. И чтобы люди могли получить ответы на свои вопросы сразу, не обращаясь даже к юристу, сразу найти их. Если там, допустим, нужно восстановить документы, там мы это смогли перенести в шаблон, и мы расписали людям весь алгоритм, как делать. Если там оформление каких-то соцвыплат, точно так же мы это все перенесли. Если там вопросы какие-то очень индивидуальные, то у нас есть возможность прямо из приложения связь с нашим юристом.
Війна ставить перед вибором не лише чоловіків, а й жінок. Проте не кожна готова піддатися суспільному тиску та прийняти роль, яка належить їй в тилу. Багато болючих питань зачіпає у своєму романі «За спиною» письменниця Гаська Шиян. Презентація видання запорізькому читачеві відбулася в Центральній бібліотеці для дорослих. З автором, володаркою літературної премії Євросоюзу, спілкувалися наші журналісти. «За спиною» – таку назву має другий роман української письменниці Гаськи Шиян. Ідея написати книжку виникла ще у 2014-му з початком війни на Сході. В основі роману – історія 27-річної Марти. Її хлопець вирішує проміняти затишне життя на бліндажі. Це підштовхує героїню до прийняття непростих рішень, переоцінки власних цінностей і своєї ролі як жінки. Чи слідують вони соціальним штампам, як має поводитись дружина, вдова, подруга героя, чи навпаки вони якось намагаються цьому опиратися, чи є якийсь в них внутрішній конфлікт. Це важливо мені було показати. Друге, що дуже важливо було показати з такої ніби більш феміністичної точки зору, це те, що в Україні вже сформувалось покоління незалежних жінок, таких дуже емансипованих, які самі добре заробляють, які будують своє життя, але попри це вони все одно існують в патріархальному контексті, і цей патріархальний контекст на них тисне. Тисне він і на чоловіків, яким накладається кліше маскулінності. За словами автора, прямих прототипів головних героїв роману немає. Та вже з появою сюжету реальність інколи дивувала письменницю. Коли вже героїня була доволі сформованою, я почала зустрічати більше її прототипів. Тобто я вже там починала додавати якісь деталі, тому що я бачила когось, о, ця дівчина, вона ж фактично Марта там за соціальною якоюсь своєю роллю. От. Що стосується, ну, але дуже документальним насправді є тло. Тобто всі, навіть діалоги на вулицях, контекст, ситуації, обставини, оце все фактично так вже на грані з репортажем. Багато болючих і необхідних питань для обговорення зачіпає Гаська Шиян у романі. Військовий і моральний обов'язок, патріотизм, ставлення до переселенців, двомовність, порівняння культур і одне з найголовніших – відчуття безпеки у сучасному світі. Чи є острівець безпеки в цьому світі? Чи можемо ми втекти від всіх цих жахіт, які ми щодня бачимо в стрічці новин? Чи є десь безпечніші місця, і чи ці місця є справді безпечнішими? Ну, тобто от, пошук якогось такого ідеального гедоністичного закутка, чи він взагалі можливий, чи ні? За свій роман Гаська Шиян здобула цієї весни літературну премію Європейського Союзу. Марія Маракелян, Віталій Подолян, ТВ5. Їду-їду в Африку мою, знов я буду в Африці, в рідному краю. Мабуть, такі слова з відомої казки Корнія Чуковського говорили б левенята із Бердянського зоопарку «Сафарі», якби б вони могли розмовляти. Бо вони дійсно відправилися в далеку подорож до Південно-Африканської республіки. Про причини та етапи цієї мандрівки – далі у сюжеті. 5 левенят, 4 дівчинки і 1 хлопчик відправляються у довгу подорож в Африку. Бердянський зоопарк, де вони народилися, безоплатно віддає їх в один з національних заповідників Південно-Африканської республіки. Це вже сформований прайд. Це прайд із 2 сімей. Тобто народились в різних сім'ях. Я думаю, що львам там буде намного цікавіше і вольготніше. Яку б клітку, ну, клітку, вольєр, яку б я не построїв, золотий, з бриллиантами, там, розпишу там камнями сваровських, що угодно. Це все одно для них буде клітка, хоч вона буде там тисячі квадратних метрів. Але тут територія, ви самі слышали, буде первична, не менше 2 гектарів. А потім будуть виражатися вже в сотнях тисяч гектарів. Головна причина, чому міжнародні організації зайнялись перевезенням левів з зоопарків Європи, це бичачий туберкульоз, який значно скоротив чисельність хижаків в Африці. У заповідниках, де будуть жити леви з Бердянська, зараження цією інфекцією виключено. Ні, у заповіднику немає такої хвороби. Там виключена можливість заразитися туберкульозом. Представники з Південно-Африканської республіки гарантують, що звірі, які покинули Бердянськ, будуть захищені як від браконьєрів, так і від різних хвороб. На це сподіваються і ті, хто доглядав левенят з дня їх народження. Тяжело розставатися, якщо не знаю, куди. Так вони їдуть в свою середу обітання, звичайно, де вони будуть вже продовжувати свій род вже в природі, откуда були їхні предки, откуда появилися всі льви в зоопарках. Це з Африки, к своєї родини. І там вони вже будуть. Як вдома, як в істинному домі. Але до Африки леви поїдуть не скоро. Кілька місяців хижаки перебуватимуть у Львівській області. Там для них почнеться процес адаптації до нових умов. Після чого спеціальним літаком з Борисполя вони відправляться до Йоганнесбургу.
Ми починаємо їх адаптувати до Південної Африки, тому що ви не можете взяти, наприклад, з меншої території і одразу переселити на велику територію. Треба, щоб у порівнянні з існуючим вольєром був трохи більший, потім ще більший. У Самборі, де вони будуть перед відправкою літаком, територія буде 280 квадратних метрів. У реабілітаційному центрі в Африці – 2 гектари. Планується, що через деякий час в Африку відправиться ще один прайд хижаків з Бердянська. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. А на що ви готові, аби бути в тренді? У Китаї шопоголіки влаштували справжній штурм однієї з крамниць. Вони увірвалися до магазину, щойно почали підніматися ролети. Покупці зносили все на своєму шляху, роздягали та ламали манекенів та навіть билися за речі. Повідомляється, що небувалий ажіотаж стався через нову лімітовану колекцію японського бренду одягу та аксесуарів. Наразі це була остання інформація. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Гарних новин!